Триває інформаційний ранок понеділка. У студії Тетяна Буть. Вітаю вас. Один український військовий загинув на сході країни минулої доби. Боєць підірвався на вибуховому пристрої, повідомили в штабі АТО. Російські бойовики здійснили 14 обстрілів. Вони били з мінометів, бронетехніки і стрілецької зброї. Майже у всіх випадках українські вояки відкривали вогонь у відповідь. Близько півночі окупанти обстріляли житлові квартали Зайцевого поблизу окупованої Горлівки. Троє українських льотчиків загинули в Конго. Неподалік аеропорту Кіншаси впав військовий літак Ан-12. На обловку було 12 людей. Ніхто не вижив. За попередніми даними, борт загорівся в повітрі після зльоту зі столичного аеропорту. Головна версія причини аварії – технічна несправність. Партію дорогих ліків затримали прикордонники в аеропорту Бориспіль. Вести їх до України намагався 29-річний громадянин Туреччини. Чоловік спробував уникнути митного контролю і скористався зеленим коридором. Однак прикордонники його багаж перевірили і знайшли чимало медпрепаратів. Все вилучене віддали на експертизу. У Дніпрі співробітники СБУ затримали на хабарі працівника міськради. Головний спеціаліст земельного управління вимагав від місцевого жителя 25 тисяч гривень за оформлення ділянки і реєстрацію будинку. Правоохоронці затримали чиновника, коли йому передавали першу частину хабара – 10 тисяч гривень. Оперативники з'ясували, гроші з місцевих здирник брав систематично. Йому загрожує до 12 років за ґратами. Склад замість майстерні, коридор замість їдальні. У Чернівецькій області ось уже півроку діти вчаться в аварійній школі. І це при тому, що поруч зводять триповерховий сучасний навчальний заклад. Хто гальме будівництво? І коли учні нарешті сядуть за парти у новій школі, дізналися наші кореспонденти. Ось уже півроку школа в селі Йорданешти аварійна. На початку березня столітня будівля стала розвалюватись просто на очах. Разом зі снігом танули стіни. Тепер тут метрові діри. Так, ми заходимо, тут ми трошки зробили як склад. Директор школи показує клас, де колись вчилися другокласники. З цього кабінету і почалось руйнування. Ми приїхали, от на день відкрили, і зразу це все так, як є. Тріщина за ніч, за день. Тріщинами вкрилась майже вся школа. Щоб діти могли вчитися, під клас переобладнали вчительську. Педагоги тепер тісняться в маленькому кабінеті інформатики. У нас немає умов для проведення уроків інформатики, трудового навчання та фізкультури. У нас немає умов, немає актової зали. Якщо холодно на вулиці, холодно дуже і в приміщеннях, ми вимушені скорочувати уроки. Новий навчальний заклад, який, до речі, ось уже п'ятий рік будують неподалік, ніяк не можуть завершити. Обіцяли, новосілля буде 1 вересня, потім перенесли на жовтень. Тепер ще на місяць. Роботи активно ведуться, планували до 1 жовтня здати, але не встигає підрядчик. Тобто кошти сьогодні на рахунку є. А ось підрядник переконує, якби не бюрократична тяганина, школу б давно закінчили. Вже пора думати, то, що не давати гроші в вересні, у жовтні, у грудні, у листопаді, а дати гроші в березні, у квітні, у травні, коли тепло на дворі. Школу можна було здати ще 2 роки назад. Нову триповерхову школу зводять відповідно до останніх вимог освітнього процесу. Просторі класи, вентиляція і жодних панелей. У тому, що діти все-таки тут навчатимуться, вірять і батьки. Однак довго чекати не готові. Якщо не буде холодно, а якщо буде холодно, ми будемо дітей тримати вдома. Всі батьки так сказали. За 2-3 тижні, якщо треба, і за місяць ми будемо тримати дітей вдома, поки не буде готова нова школа. І щоб прискорити справу, батьки ладні самі добудувати школу. Чекають тільки команди. Ольга Теребинська, Ольга Паламарюк, Ігор Рига. Новини, телеканал Інтер, Чернівці. І до міжнародних подій. Троє людей загинуло, майже 900 отримали поранення внаслідок сутичок під час референдуму в Каталонії. Влада Іспанії намагалася перешкодити голосуванню, яке називає незаконним. А в каталонському уряді заявили, що не потребують згоди Мадрида, аби відокремитися. І вже оприлюднили результати підрахунку голосів. Каже, 90% виборців висловилися за незалежність від Іспанії. Щоправда, участь у волевиявленні взяла менше половини каталонців. Завтра вони планують провести масштабний страйк. Ми заслужили право бути почутими, право на повагу та визнання. Мільйони людей, попри труднощі і погрози, зробили свій вибір. Це наше послання світові. Ми маємо право визначати своє майбутнє.
Лідери Каталонії знали, що референдум є незаконним, але це їх не зупинило. Вони поставили під удар закон і демократію. Хочу наголосити, я не зачиняю жодні двері. Я запропонував чесний відкритий діалог, але у межах закону і демократії. Теракту у канадському Едмонті чоловік збив поліцейського машиною, потім зарізав його ножем. Втікаючи на іншій автівці, зловмисник наїхав на 4 людей, вони травмовані. Нападника затримали, ним виявився 30-річний Абдуллахі Хасан Шариф. Поліція знайшла в його автівці прапор терористичного угруповання «Ісламська держава». Відповідальність за напад у Марселі взяла на себе Ісламська держава. Про це повідомляє Reuters із посиланням на заяву бойовиків. Я нагадаю, напередодні невідомий чоловік кинувся із ножем на перехожих на марсельському вокзалі Сен-Шарль. Від отриманих поранень загинули 2 жінки. Нападника поліція застрелила на місці. У Відні акція протесту через заборону носити головні убори, які закривають обличчя. Австрійці вийшли на вулиці в масках клоунів і балаклавах, аби висміяти новий закон. Вони бігали та водили хороводи. Я нагадаю, вчора в країні почала діяти заборона на традиційні мусульманські бурки та нікаби. Нове правило також обмежує носіння медичних і клоунських масок, балаклав і респіраторів. Тепер їх можна надягати лише під час карнавалів і за рекомендацією лікаря. Фінська сауна на висоті 120 метрів. У такій лазні попарилися 300 щасливчиків із міста Гельсінкі. Вони виграли конкурс одного із місцевих забудовників. Сауну зафіксували на підйомному крані. Звідти було видно усе місто. Таким чином компанія зробила собі рекламу. Зовсім скоро на цьому ж місці зведуть будинок із такими панорамними парильнями. Бажаю вам теплого початку понеділка. Черговий інформаційний випуск о 9:00. До зустрічі.